Триває 642-й день повномасштабного вторгнення. Найактивніше ворог атакує на Авдіївському та Бахмутському напрямках під постійним вогнем і прифронтові міста і села. На кордоні з Білоруссю тим часом цілодобово пильнують непередбачливих сусідів прикордонники. Поки тиша. Ото ще як було, то ж ви як вагнерівці в Білорусію приїхали, то щось, щось таке от крутило, що вони то на полігоні там. Загроза повторного вторгнення з території Білорусі, за словами захисників, нині низька. Утім, оборонці несуть службу при повній бойовій готовності. Вони постійно працюють над укріпленням та облаштуванням додаткових позицій. Щодо пунктів пропуску з Білорусі, то вони нині стали пунктами непропуску. Як пояснили прикордонники, усе заміновано. Це фактично перша лінія перед Білорусію. Окопи майже добудовані. Єдине, ще вони не накриті масксітками. Обладнані позиції ДШК, кулеметника, гранатометника. Також до окопів під'єднані керовані міни. Зліва, справа і перед нами знаходяться мінні поля. За словами оборонців, нині вони забезпечені усім необхідним озброєнням та технікою. І якщо раптом ворог надумає сунути в нашу державу ще й з іншого боку, зокрема через Волинь, йому не вдасться ні пройти, ні проїхати. Я б ніколи не подумав, що вони такого ножа в спину нам втикнуть, того що все-таки війна почалась, пішли війська з Білорусі. Як би цього хотіли, не хотіли, і тут не можна, а до їх добре ставиться. Працюють в державі і над захистом з повітря. Як зазначив днями президент України, в областях, які межують з Російською Федерацією та Республікою Білорусь, найскладніша ситуація із засобами протиповітряної оборони. Зі слів секретаря РНБО Олексія Данілова, найближчим часом наша країна отримає додаткові протиповітряні засоби, які допоможуть захистити та зберегти об'єкти інфраструктури. Напередодні зими, сказав, проблема протиповітряної оборони стоїть гостро. Влада працює над цим питанням, адже українці мають бути в теплі і зі світлом.